Децентралізація – це об'єднання громад навколо адміністративних центрів. Реформа децентралізації в Україні стартувала у 2015 році. Територіальні громади, сіл, селищ, міст можуть об'єднуватися і здатні самостійно або через органи місцевого самоврядування забезпечити себе. Прикладом успішної децентралізації в Донецькій області є Черкаська селищна об'єднана територіальна громада. Там взагалі відбулося об'єднання чотирьох рад. Коли ради об'єднуються, то ради центральної садиби там не створюється старостинський округ, а ті ради, які об'єдналися з Черкаським, то в них створені старостинські округи. Перші рішення, які були прийняті щодо стосовно об'єднання наших громад, були прийняті в 2015 році. Тоді ще така була служба як Офіс реформ, яка успішно працювала. Ми пристали на їхню пропозицію і вбачили в цьому можливість для розвитку наших територій, тому що всі селищні ради, сільські та селищні ради, які об'єдналися, були це такі депресивні, з бюджетом проїдання, без ніякого бюджету розвитку і можливості розвивати свої території. В об'єднанні ми побачили те, що матимемо можливість залучити, по-перше, державні кошти, підвищити власний бюджет за рахунок того, що нам держава віддала 100% плати за землю і 60% ПДФО до нашого бюджету, чим зміцнила наші бюджети. І бачили в цьому можливість для розвитку просто-напросто. Черкаська громада, вона однією з перших, яка була створена в Донецькій області. Це громада, як вважають, така якраз за кількістю населення достатньо, тому що є таке бачення, що громади до 5 тисяч, вони не зможуть ті повноваження, які будуть передаватися з боку держави, і вони не зможуть ефективно їх виконувати. За показниками фінансової спроможності не можна як назвати великим успіхом. Але чому? Тому що за останнім фінансовим моніторингом, от я можу подивитися на цифри, Черкаська громада посідає 181 місце за власними доходами серед 227 громад в Україні, які моніторились і в яких від 5 до 10 тисяч жителів. Ну, дивіться, якщо ми в 2015 році починали з сумарним бюджетом нашої об'єднаної громади, коли склали всі 4 бюджети тих громад, які ввійшли в неї, то це було там трохи більше 9 мільйонів гривень. Перший рік 2016, який ми вже виконали бюджет, ми вже виконали з бюджетом трохи більше 15 мільйонів гривень, 17-й – 19 мільйонів гривень. Зараз бюджет власних надходжень у нас становить трохи більше 22 мільйонів гривень. От бачите, як зміцнилася ситуація. Все ж таки там створено Центр безпеки громадян. Є будівля, є пожежний автомобіль, який, ну я не можу сказати, що так він одразу з'являється там, де пожежа, але значно скоротився час доїзду, тобто підвищилась ефективність пожежогасіння. В розрізі інфраструктури це більше 5 кілометрів відремонтовано капітально доріг комунальної власності нашої. Це, я вже сказав, встановлено близько тисячі приладів освітлення по об'єднаній територіальній громаді. Встановлені дитячі майданчики, спортивні майданчики, відремонтовані декілька дитячих садків. Повністю в цьому році відійдемо від опалення газом нашим бюджетних установ, всі перевели на альтернативні види палива, на пілету, власне кажучи, те, що у нас тут виробляється на нашій території двома фірмами. Капітально відремонтована опорна школа, наповнена надсучасним обладнанням, яке тільки може зараз уявити в Україні. Тобто громада сама отримала можливість, і ми ж тут на місці більше бачимо ті виклики і ті напрямки, куди треба спрямувати нашу допомогу і наші кошти, куди треба спрямовувати. От ми зараз отримали цю можливість, маємо намір розвивати дуже потужно напрямок малого та середнього бізнесу, тому що громада абсолютно аграрна. Звичайно, там потенціал – це
сільське господарство. І також у таких невеличких громадах є потенціал зеленого туризму, туризму взагалі. Якщо громада це буде докладати зусилля, створювати інфраструктуру, то це також галузь, яка може потім приносити дохід і бути дохід в бюджет громади. Ми готуємось до того, що ці субвенції рано чи пізно держави перестануть надаватись. Ну, по освітньому напрямку це буде дуже важко для громади. Я скажу зразу, що це буде для нашої громади це буде серйозною проблемою. Як мінімум два навчальних заклади нам прийдеться закрити повністю для того, щоб ми фінансово вижили в даний момент. Але я ще раз кажу, що ми працюємо в тому напрямку для того, щоб збільшувати свій бюджет. Це і розвиток малого середнього бізнесу, туристичний напрямок, який ми маємо. Вітрова енергетика, тут у нас є задумки про те, щоб встановити вітропарк. Велика проблема – це, звичайно, період трансформації, період реорганізації. Те, що невеличкі сільські та селищні ради і їх службовці, які до цього мали невеличкі повноваження, і якщо вони знаходяться в центральній садибі, то звичайно, цей апарат, він потім переходить і становиться апаратом об'єднаної територіальної громади. Звичайно, люди беруться тобто передається така кількість повноважень, що цього апарату не вистачає, і вони не мають знань та навичок для поводження в нових умовах. І це є великим викликом. Тобто знання, навички, нові повноваження, їх реалізація – це основний виклик. І ми сподіваємося, що ми зробимо все якісно, і якісно зробимо цю реформу і перетворимо Україну.